Чому Індонезія втратила два острови та навіщо уругвайському бізнесмену скинули свиню в басейн? Про це та інше далі в нашому огляді. Вулкан Тааль на Філіппінах зруйнував десятки житлових будинків. Хмари диму і попіл кратер почав викидати в понеділок. Навколишня територія частково випалена лавою. Частина місцевих жителів повернулися додому, але більшість осель значно пошкоджена. Люди сподіваються на допомогу. Через виверження загалом евакуювали понад 200 тисяч філіппінців. Сейсмологи кажуть, активність вулкану може посилитися. Тааль невеликий за розміром, але розташований за 70 кілометрів від столиці, тому вважається одним із найнебезпечніших в країні. Рятівний дощ пішов в австралійському штаті Новий Південний Вельс, де вирують пожежі. Надзвичайники очікують, що зливи допоможуть загасити вогонь. Крім того, упала температура, а задимленість повітря зменшилася. Займання почалися в Австралії торік у вересні. Загинуло 28 людей, понад мільярд тварин, зруйновано більше як 2000 будинків. В Індонезії через глобальне потепління повністю пішли під воду два безлюдні острови – Бетет та Гундул. На Бететі раніше був національний парк Бербак-Сімбіланг. Його ще два роки тому в ЮНЕСКО оголосили світовим біосферним заповідником. Через кліматичні зміни невдовзі під водою можуть опинитися іще чотири індонезійських острови – Бурунг, Калонг, Салахнамау та Крамат. Об'єднує любов до подорожей і читання. Так кажуть про новий палац літератури у Лімі. Його відкрили у будівлі колишнього залізничного вокзалу. Після закриття станції активісти запропонували перетворити її на культурний об'єкт. Тепер тут розташовується бібліотека, музей та архів. Храм книги охоче відвідують і місцеві жителі, і туристи. А керівництво запрошує на нові виставки і радіє, що у їхніх стінах відвідувачі забувають про гаджети і повертаються до магії читання художнього слова. Підклали свиню. Басейн бізнесмена з Уругваю скинуло живу тварину. Її ж бернули з чималої висоти з гелікоптера. Відео записав хтось з домочадців підприємця. Сам чоловік твердить, що не має до цього стосунку. Мовляв, це був чийсь злий жарт. Кадри, які потім виклали в інтернет, неабияк обурили захисників природи. Вони назвали вчинок жорстким поводженням з твариною. Самець черепахи з легендарним лібідо повертається на Галапагоські острови. У 60-х він врятував свій вид від вимирання, бо став батьком 800 дитинчат на архіпелазі. Дієго відібрали у рамках відновлення популяції гігантських черепах, і він запліднив сотні самок. Завдяки цьому програма розведення виявилася успішною. Згодом самця перевели до зоопарку в Каліфорнії. Зараз він готується повернутися на батьківщину. Галапагоські острови у Тихому океані занесені у список світової спадщини ЮНЕСКО через унікальну флору і фауну. Щороку їх відвідують мільйони туристів.